страва корисна в вживанні і швидка в приготуванні. Це такі називаються дируни з язичком у горщику. Для приготування цієї страви нам знадобиться для тіста 3-4 середні картоплини, 1 середня цибулина, 1 яйце, кілька ложок сметани, сіль та перець за смаком. Для начинки язик відварений 200 грамів, піджарка з цибулі – кілька столових ложок, соус з майонезу чи сметани та кропу – кілька столових ложок. Беремо картошечку, натираємо її, робимо дируни, ось так, швиденько, ручками, з любов'ю, як говорила моя бабуся, щоб усе було з любов'ю. Далі натираємо цибулю. Якщо овочі пустили забагато соку, його потрібно злити. Ось ми потерли картошечку, потерли туди цибулечку, тепер туди уб'ємо 1 яйце. Яйце потрібно, щоб було свіженьке, щоб жовточок був при купі, щоб він не розтікався. Додаємо сіль та перець за смаком. Якщо бажаєте, можете покласти зелень чи улюблені спеції. Борошно Лідія додавати не радить. Каже, страва вийде твердою. Тепер додаємо сюди сметанки домашньої для пікантності, для того, щоб картошечка наша не темніла. На розігріту пательню наливаємо олію. І за допомогою ложечки формуємо невеличкі млинці. Сковороду відправляємо до печі на кілька хвилин. Тепер накладаємо дирунчики у це горняточко. Ви подивіться, яке. Застеляємо дно горщичка готовими дирунами. У нас помістилося 3 штуки. Беремо завчасно підсмажену цибулю і притрушуємо нижній шар дирунів. Слідом за цибулею додаємо соус зі сметани та кропу. Добре змазуємо. А зараз ми ще поріжемо язичок до цього. На язик знову викладаємо дируни, цибулю з соусом і так доверху горщичка. Останній шар має бути з дирунів. Беремо кришечку і накриваємо наше горняточко. Тепер беремо рогача, беремо горнятко на нього і посилаємо його у піч. 10 хвилин у розжареній печі і козацькі дируни готові. Подавати їх потрібно одразу, аби страва не захолола. Одна з провідних телефонних компаній повідомила про створення системи моніторингу паркувальних зон на основі технології LTE. Розроблений сервіс передбачає використання спеціальних датчиків на стоянках для автомобілів. Дані реєструються цими сенсорами і допомагають автовласникам дистанційно знайти вільне місце або свою машину на парковці за допомогою смартфонів чи інших пристроїв, що підтримують стільниковий зв'язок. Поки така технологія знаходиться на стадії розробки, а ось ранок по-київськи вже готовий скоригувати ваш маршрут таким чином, аби ви не потрапили у небажаний затор чи тягнучку. Тож, далі ми дивимося на ситуацію на дорогах нашої столиці. Наразі на цю годину у нас у Києві затори оцінюються за шкалою 2 балів. Дороги, в принципі, майже вільні, але також спостерігаються невеличкі тягнучки. І щодо найбільших заторів, ми зараз розкажемо, на яких вулицях це буде. Повільно рухається проспект Генерала Ватутіна, Московський міст, від проспекту Володимира Маяковського до Труханівської вулиці. Там швидкість потоку становитиме 12 км за годину, довжина 3,5 км, час проїзду 18 хвилин у вас займе. Також повільно рухається проспект 40-річчя Жовтня від Васильківської вулиці до Голосіївської площі. Там ваш рух становитиме 9 км за годину і, в принципі, ви там можете простояти 20 хвилин. Вулиця Оноре Дебальзака від вулиці Теодора Драйзера до проспекту Генерала Ватутіна повільно тягнеться. Проспект Перемоги від Великої кільцевої дороги до Святошинської вулиці повільно теж рухається. Там протяжність 9 хвилин. Проспект Академіка Паладіна від вулиці Генерала Наумова до станції метро Академмістечко рухається. В принципі, можете тудою проїхати за 5 хвилин. Броварський проспект також повільно рухається від станції метро Лівобережна до Русанівського мосту. Також, я думаю, що цікаво буде вам дізнатися, яка ситуація на мостах нашої столиці, тому що, я думаю, що водіям, в принципі, буде зручніше орієнтуватися по такій ситуації. Тож, сьогодні у нас на мостах нашого Києва Московський міст на правий берег за шкалою рухається 9 балів, а на лівий берег 0 балів. В міст метро на правий берег ви можете проїхати за шкалою 6 балів, а на лівий берег 0 балів. Також міст
міст Патона на правий берег 6 балів у нас спостерігається, на лівий берег 0 балів. Південний міст на правий берег 6 балів, на лівий берег 0 балів. Дарницький міст в обидві сторони 0 балів. Також ми хочемо повідомити вам, що наразі у нас спостерігається 5 дорожньо-транспортних пригод, тож радимо бути вам обережними на дорогах, тому що сьогодні складні погодні умови, тож застерігайте себе і бережіть своє життя. Також вже давним-давно помічено, що окремі рослини і тварини можуть бути хорошими метеорологами. Вони часто досить точно віщують нам погоду. Саме так, знаменитий, наприклад, цьому є підтвердження такий історичний факт. 1794 року восени французька армія увійшла на територію Голландії. У голландців не було в наявності достатньої кількості солдатів і озброєння, щоб чинити опір противнику. Вони відкрили шлюзи каналів і потопили дороги і поля. Тепер, здавалося, шлях французьким солдатам був закритий. Французи стали готуватися до того, щоб залишити Голландію. Але несподівано командувачем війська дав розпорядження затримати відступ. Підставою для цього була інформація про те, що раптово павуки почали активно плести павутину. А він знав, що зазвичай павуки поводяться так при наближенні сухої і холодної погоди. І справді, за тимчасовим потеплінням наступили морози. Вода замерзла і ніщо не могло зупинити французькі полки. А от чи буде мороз сьогодні, дізнаємося вже за мить з прогнозу погоди від «Ранку по-київськи». На заході нашої країни очікується сніг з дощем. Стовпчик термометра в день покаже плюс 7, а вночі 1 градус морозу. У північних регіонах сьогодні прогнозують мокрий сніг. Денна температура повітря складе 4 градуси тепла, а нічна – 6 градусів морозу. У східних регіонах очікуються опади у вигляді снігу з дощем. Вдень повітря прогріється до 1 градусу тепла, а вночі похолодніше 5 градусів з мінусом. На півдні України без опадів. Ртутний стовпчик вдень підніметься до плюс 12, а вночі опуститься до мінус 1 градусу. У Києві сьогодні хмарно, можливий мокрий сніг, температура повітря в день становитиме 4 градуси тепла, а вночі плюс 1 градус. Правоохоронні органи заявляють, що останнім часом почастішали випадки телефонних шахрайств. Аферисти засвоїли кілька психологічних прийомів, які дозволяють викачувати щорічно сотні тисяч гривень з довірливих українців. Фантазія у шахраїв чудова, тому що люди, отримуючи певну інформацію, одразу довіряють незнайомцям. Тож, щоб не потрапити у таку халепу та убезпечити себе від зловмисників, потрібно добре володіти інформацією. Саме для цього ми сьогодні у студію запросили адвоката Тараса Безпалого, який розповість нам, як діяти у таких випадках. Доброго ранку. Доброго ранку, раді вас бачити. Дійсно, ситуація і тема дуже актуальна. Найперше, що хочеться почати з такого психологічного пункту, чому громадяни так одразу починають вірити шахраям і готові зробити все, що вони хочуть? Ну, якщо ми з вами балакаємо, наприклад, про випадки, коли шахраї телефонують та просять там винести гроші, тому що хтось там попав в ДТП або скоїв якийсь злочин, то першочергово цьому передує збір інформації про жертву, так називаємо. Тому що шахраї вже на сьогоднішній день обізнані, вони гарні психологи, і вони збирають інформацію, тобто з ким проживає, хто є родичами, ну, наприклад, через соціальні мережі, так, як варіант. І треба виходити із того, що шахраї телефонують, як правило, десь там о 3-й, о 2-й ночі. Тобто, коли людина фактично спить, да? Коли у вас гарний сон, коли посеред ночі ви не можете зорієнтуватися, чи це ваш родич телефонує, чи не ваш. І перше, що наступає, коли ти начебто нормально сьогодні засипав зранку, завтра збираєшся на роботу, наступає паніка. Тобто, фактично, людина не орієнтується, чи це дійсно її родич, чи це якась незнайома особа. Людина перше, що робить, вона намагається вирішити дану проблему. Тобто, вона хапає гроші, хватає там якісь цінності, коштовності і виносить на вулицю для того, щоб вирішити дану проблему. Вже потім, через певний час, там, через 2-3 години, наступний ранок думає,
може, варто було зателефонувати родичу, там, чи якось перевірити інформацію, чи там, ну, будь-які інші моменти, скажімо так. Також знаємо, що мобільні афери бувають у нас різними. От, які найпоширеніші види, в принципі, мобільних шахраїв зараз спостерігаються? Ну, скажімо так, зараз я виділив би два види мобільних шахрайств, які найпоширеніші. Це, по-перше, те, що ми назвали, да? Тобто хтось потрапив в біду і треба виручати телефонним дзвінком. А другий – це банківські так називаємо афери. Тому що на сьогоднішній день у нас вже майже кожна людина користується інтернет-банкінгом, там Приват24 і іншими засобами переведення грошових коштів. І на сьогоднішній день вже стало непоодинокими випадки, коли людям приходять смс-ки, там, перерахуйте гроші там, на такий-то рахунок, або там вони будуть списані. Ну, тобто, будь-яким чином вимагають гроші. Як варіант, один із варіантів, це розміщення на сайтах, як, ну, наприклад, OLX, свого телефону, який прив'язаний до банківської картки. І людині телефонують, кажуть про те, що представляються банківським робітником, кажуть, що у вас там пройшла якась незаконна операція, будь ласка, відправте там смс або повідомте на смс, яка вам прийде, повідомте якийсь там код, да, для того, щоб ми, як співробітники банку, Служби безпеки банку, перевірили. Да. Фактично, що виходить? Людина, шахрай, робить якийсь переказ, начебто з цієї картки, да, прив'язуючись до номеру. Людині приходить смс-код, смс-код повідомляє шахраям, шахраї беруть цей код і спокійнесенько собі списують ці кошти. Найкращому випадку, що такого може бути, це у людини просто може не бути коштів на інтернет-банкінгу, да, на карті, або заблокований інтернет-банкінг. Як варто діяти в таких ситуаціях? Наприклад, от, давайте зупинимось на ситуації, коли телефонують. На що варто звернути увагу? Як убезпечити себе від того, щоб ми не віддали все, що в нас є вдома? Як можна перевірити, тобто, ну, чи це справді зловмисник, чи це справді сталася така ситуація з вашим рідним? Ну, перше, що б я порадив, це перечергово взяти себе в руки і не панікувати. Тобто ми повинні зрозуміти, що якщо певна ситуація, там ДТП, чи якийсь злочин, чи щось трапилось, то воно вже трапилось. Де-факто ми зараз за 3 секунди там, чи за 15 секунд ми не вирішимо цю проблему глобально. Перше, це треба заспокоїтися і помірковано подумати. Друге, зателефонувати безпосередньо родичу, який в даний момент може в цю халепу потрапити. Ну, перевірити інформацію. Да, перевірити, чи дійсно він потрапив. Може він там спить солодким сном і думає про те, що завтра йому там на роботу, гарний сон йому сниться, а ми тут переживаємо за нього, що трапилась якась подія. Да? Що може статися в такому випадку? Родич може не взяти трубку, тому що людина відпочиває, може стати без звучки або ще щось. В будь-якому випадку, якщо щось трапилось, і телефонують, і кажуть, що ось там, я там майор такий-то, там, або капітан такий-то, з вашим там сином, братом, кумом, сватом, трапилась така історія. Будь ласка, повідомте ваше прізвище, ім'я, по батькові, до якого райвідділу або до якої служби ви відноситесь. Зателефонували родичу, родич не взяв трубку. Зателефонували його другу, там, дружині, там, ще комусь, хто з ним спілкується, дізнатися інформацію, чи дійсно таке трапилось. Далі треба зателефонувати безпосередньо до райвідділу, просто дізнатися, чи є взагалі у вас така людина працює, і чи потрапляв до вас безпосередньо там мій родич. Да? Ну, тобто, фактично, якщо це ДТП там, чи злодій, то його, можливо, затримують. Да? Якщо це ДТП, то принаймні скажуть, що да, дійсно таке ДТП в такому-то районі відбулося. Ну і треба виходити із того, що у нас так склалося історично, да, що всі чомусь вважають, що за якийсь там хабар можна вирішити якусь нагальну проблему сьогодні. Да? Ну, давайте виходити з того, що якщо ваш родич, він порядна, нормальна людина, да, не був там засуджений за якісь там купу злочинів, да, то чому саме сьогодні вночі повинна трапитися якась бійка, там, чи якийсь напад, чи там, наркотики можуть його знайти. Ну, як правило, такі схеми використовують. Тобто треба виходити з того, що якщо таке трапилось, то першочергово це треба подумати, де знайти йому адвоката і як виходити з даної проблеми, а не бігти, виносити все, що можливо. Да? Ну і на сам кінець, як в принципі поступають у нас більшість громадян, ну я сподіваюся, що це більшість, да? Телефонують на ту ж саму 102 і кажуть, що ось у мене тільки що позвонили, сказали, що там син військовий злочин, негайно вимагають зараз гроші. Да? В такому випадку ви, по-перше, не стаєте жертвою злочину, да? По-друге, враховуючи оперативність на сьогоднішній день нашої поліції, у вас буде шанс затримати зловмисників.